Дитину учора госпіталізували до Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі хлопчик знаходиться у реанімаційному відділенні. Йому проводяться контрольні дообстеження та уточнення діагнозів, каже дитячий нейрохірург лікарні Ігор Бойко. Найважчим ушкодженням в неї є закрита черепно-мозкова травма, лінійний перелом, склепіння черепа і забігового мозку другого ступеня важкості. На сьогоднішній день дитині проводиться консервативна терапія. Стан її середньої важкості між станом середньої важкості і важким. Мама травмованої дитини спілкуватися із журналістами не захотіла. Дворічний хлопчик, який зараз перебуває в лікарні, лише кілька тижнів тому почав відвідувати Хмельницький дитсадок номер 26. Вихователька групи Світлана Косинець, під час роботи якої у групі стався інцидент, коментувати ситуацію на камеру відмовилася. Завідуюча дитячим садочком номер 26 Надія Хоптова пояснює, усе відбулося за лічені хвилини. Додає, вікна у групі мали бути зачинені, тому як саме випала дитина, вона не знає. Вихователь стояв тим часом в проміжку між дверима групи і між дверима роздягальні, і малючків віддавала батькам. Вона сказала, що вона була завжди в полі зору. Це була доля секунди, вона відвернулася розповісти батькам про адаптацію дівчаток. І це в секунді сталося. Вікна закриваються перед тим, як дитина виходить з спальної кімнати. Вікна відчиняються в груповій кімнаті на час сну для провітрювання. Але коли діти прокидаються і виходять з спальної кімнати, обов'язково вікна закриваються. І вони про це повідомлені, як помічник, так і вихователь. За фактом травмування дитини у поліції відкрили кримінальне провадження, розповідає начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Інна Глега. Наразі, за даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі на срок до 4 років або позбавлення волі на срок до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади на аналогічний строк. Вихователька садочку, в групі якої хлопчик випав з вікна, від роботи наразі не відсторонена, каже завідуюча садочком номер 26 Надія Хоптова. Додає, відсторонити її вона зможе лише після рішення суду. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.